Вітаю на телеканалі Ритм, в ефірі програма «Пряма мова». Сьогодні у нас в гостях міжнародні партнери Рівненського міського палацу дітей та молоді, координатори міжнародних молодіжних проєктів Жоель Борде, французький психолог і соціолог, автор наукових та практичних досліджень, та Єлен Моро, керівник педагогічно-виховної служби. Допомагати з перекладом нам буде Ігор Тимощук, доцент кафедри іноземних мов. Я рада вітати вас у нашій студії. Bienvenue à la studio. Vous êtes ici pas pour la première fois. Цьогоріч ви вже не вперше в Рівному. Розкажіть, будь ласка, про проєкт, з яким ви приїхали. Quels sont vos projets avec qui vous êtes arrivé ici? Наскільки я знаю, це від гніву до демократії. Розкажіть про це D'après ce детально. qu'on connaît, c'est de la colère vers la démocratie. Et dites quelques mots sur ces projets. Voilà. Merci beaucoup de m'inviter une nouvelle fois. Дуже дякую, що ви знову нас Je запросили сюди. suis donc responsable d'un réseau Я відповідальна за international міжнародну мережу, qui s'appelle Jeunes Inégalités яка Sociales et Périphérie. називається «Молодь та нерівності в країні та молодь з периферії». Je l'ai créée en tant que chercheur du CSTB, Centre scientifique І et вона technique du також bâtiment. є науковцем, який багато пише про цю проблему, і є співробітником наукового центру при будівельному центрі у Франції. Et il y a une douzaine d'années. Et depuis quelques années, le Palais de la Créativité et des Jeunes de Rivenay nous a rejoints. Декілька років тому до цього проекту приєднався Рівненський палац дітей та молоді. Grâce à sa directrice, et depuis nous faisons des travaux пані ensemble. Первушевській Ірині. Donc nous avons travaillé, moi ce réseau il est composé donc, de pédagogues comme Guylaine Moreau qui est ici, в яку входить також пані Гелен donc directrice d'équipe d'éducateurs, команди вихователів de chercheurs, та також науковців, d'artistes, дослідників, issus de 8 pays, donc le Brésil, le Sénégal, яка об'єднує Ізраїль, дана мережа, Палестина, об'єднує країни, такі як Палестина, Росія, Бразилія, Україна, Росія, Україна, Ізраїль, voilà, Italie et Італія la France. і, звичайно ж, Франція. Et donc depuis plusieurs années on crée des recherches. І вже Ce qu'on appelle des recherches intervention. Ми займаємося дослідницькою діяльністю саме в цій галузі. Et le thème, c'est effectivement qu'on a travaillé avec Irina, ça s'appelle, et le Palais de la Créativité s'appelle de la colère à la І démocratie. саме на цю тему, яку ви щойно сказали, останнім часом займалася пані Первушевська І les jeunes Ukrainiens. від гніву до демократії. Voilà, les jeunes Ukrainiens avaient travaillé sur deux thèmes, Молоді українці працювали над двома темами також. responsabilité et solidarité, Відповідальність та солідарність називається et перша je тема. crois aussi les lieux avec et pour les jeunes. А також і місця проживання молоді. Voilà. Et donc on a travaillé plusieurs années et on a écrit un livre qui s'appelle Adolescence et idéal démocratique. Так, протягом ця вся робота завершилась написанням Accueillir les jeunes des quartiers яка називається «Зустрічати дітей неблагополучних кварталів». En fait, nous tenons beaucoup à ce que les jeunes soient entendus comme des adolescents. Ми багато звертаємо увагу на те, і хочемо так, щоб діти нас розуміли, так і ми один одного розуміємо. Et pas comme des mini-adultes, Щоб вони не були якби зовсім міні-дорослими. même quand ils ont entre 16 et 25 ans. Навіть якщо їм від 16 до 20 років. Et qu'on accompagne ce processus de transformation et d'accueil. Ми супроводжуємо саме ці процеси перетворення всіх і зустрічей. Ça pose des problèmes compliqués, Це є дуже великою складною проблемою. parce que quand il y a beaucoup de chômage et que les jeunes travaillent très très tôt dans le trafic, Оскільки є ils дуже ne sont pas protégés. багато безробіття, і то молоді люди змушені працювати, займатися верніше незаконними способами роботи. Mais on voit aussi que dans le contexte de guerre, Але les ми бачимо premiers також, à aller що в se battre, контексті ce sont les війни jeunes, вони готові саме першими йти на бій і битися за якісь свої ідеали. et qui peuvent être aussi les sujets de propagande. І також вони можуть бути і предметами пропаганди, ця молодь. Donc on voit bien que c'est pas facile de protéger les jeunes Бачите, це дуже важко захищати du trafic et de la саме guerre. молодь і захистити їх саме від наркотиків, від війни і від інших поганих речей. C'est pour ça qu'on a créé un nouveau programme de recherche Саме для цього була створена нова програма дослідницька, qui s'appelle Les jeunes entre guerre et paix, яка називається «Молодь між війною та миром». que
comment vivre l'instabilité. Тобто це мається на увазі, як дійти до стабільності. Et on vient de faire un séminaire avec les Israéliens et les Palestiniens. Був проведений семінар між ізраїльтянами та палестинцями, Où très jeunes, ils ont l'expérience de la guerre. тому що вони, хоч і молоді, але вони вже є досвід війни, оскільки ви знаєте всі події, які ведуться між Mais aussi les Палестиною і Brésiliens. Ізраїлем. А також в проєкті брали участь Parce бразильці. que là aussi, très jeunes, il faut être dans les réseaux de trafic. Тому що вони теж дуже молодими вже залучаються в ці неправильний спосіб життя. Et en France, nous-mêmes, nous ne sommes pas protégés de ces І questions. так і в Франції також немає цілковитого захисту саме від цих проблем молодіжних. On l'a vu avec les attentats islamistes. Ви бачили по телебаченню всі ці події, які відбувалися. Et on voit aussi en Ukraine que la question de la guerre avec les jeunes, elle est posée aussi. Ми маємо свої проблеми теж, живемо практично в епоху війни зараз. Для нас це теж дуже актуально зараз наразі Pour в nous, c'est très Україні. actuel aussi en Ukraine. Тому доволі доречно, що ви маєте саме такий проект і Non, c'est très bien que презентуватимете vous його. allez le Рівно. projet qui nous intéresse aussi. En plus, vous le présentez à Rivne. У мене є питання до Єлен. Quelques questions à Guylaine, s'il vous Оскільки я plaît. знаю, ви практикуєте роботу з молоддю у Франції, Vous pratiquez le travail avec les jeunes en France, так званою дітьми вулиці, це віком від 16 до 20 c'est-à-dire років. les enfants des rues de 16 à 20 ans, c'est ça? Dans la rue, oui. Розкажіть, будь ласка, про ваш проект, як ви знаходите спільну мову Dites з s'il vous цими plaît quelques mots sur Oui. votre projet, comment vous trouvez une parole commune avec ces enfants. D'accord. Donc je travaille en fait à Saint-Étienne-du-Rouvray, dans une Працює в ville Сент-Етєні, в місті, dans la banlieue de Rouen, en Normandie. в околицях Сент-Етєна, це Нормандія. Et je dirige une équipe de 7 éducateurs qui Voilà. vont à la rencontre des jeunes dans la Керує rue. командою з 6 вихователів, які працюють саме в цьому проєкті. D'accord. Ce sont des jeunes qui habitent chez leurs parents, Це молодь, яка живе в сім'ях з їхніми батьками континю, mais qui ont des difficultés sociales. але які mais qui ont мають des проблеми, difficultés соціальні sociales. проблеми. Donc on crée des supports avec eux autour de l'insertion Ми створюємо professionnelle, різні підтримки для того, щоб вони De могли la полегшити їхнє culture. життя. От в De l'accès à la галузях culture. промисловості, сільського господарства. mais nous travaillons également aussi très fort en lien avec leurs parents. Але ми також працюємо дуже і маємо великі зв'язки саме з їхніми батьками. Voilà. Donc, en fait, c'est un travail. Le travail avec le réseau nous intéresse énormément Ця робота нас теж дуже цікавить саме за міжнародною мережею. pour penser ensemble la question des Для того, щоб adolescents, de разом l'adolescence. думати про положення, про стан речей саме в дитячому середовищі. Et notamment la question de prendre sa place. І саме питання, як зайняти своє місце, знайти своє місце в житті. Au sein du réseau, notre association a travaillé sur le thème de comment prendre sa place Їхня асоціація працює над темою, як знайти своє місце, quand on est jeune, коли ми молоді, Quand on коли est ми adolescent. молоді, коли вони саме в такому віці, et quand on est atteint de підлітковому, difficultés sociales, ainsi que sa famille. як пройти крізь ці складнощі, які виникають саме в цей період життя, і як в сім'ях, так і в них. La question de mettre en lien la pratique, la réflexion sont très importantes pour nous et créent des ouvertures Ці nouvelles. питання і роздуми над цими проблемами є дуже важливими для нас і створюють нові підходи до політики молоді. От а скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, люди, які втратили своє місце в цьому житті в певному розумінні, Les gens qui ont perdu leur place dans la vie, ils ne savent pas quoi faire. з ними важко знайти C'est спільну très мову, difficile як à ви все ж trouver таки une parole знаходите commune avec контакт? eux. Comment vous trouvez un contact? Comment vous liez un contact avec eux? Je vais le redire après. Alors, la notion de perdre sa place dans la vie, c'est difficile. En France, c'est plus compliqué que ça. Знайти місце в житті дуже важко, особливо в Франції, досить складно. Tous les enfants, tous les jeunes avec lesquels Guylaine Всі travaille діти, ont які été ми à працюємо, l'école, як в школі, так і на вулиці, ont vécu l'école, ont vécu des fois les centres de vacances. вони прожили вже школу, пройшли школу, вони пройшли табори відпочинку. Ça n'est pas du tout comme les jeunes de la rue au Brésil. Це не зовсім діти вулиці, як це може бути в Бразилії, наприклад. Mais en France, on connaît le chômage depuis les années У 75-80. Франції вже безробіття починається, існує раніше з 70-х років. Donc on a plus affaire à des jeunes qui n'ont pas pu
forcément continuer les стикаємося études більше з тими qui n'ont pas trouvé de travail молодими, які не знайшли роботи і et qui se sont inscrits dans des modalités de survie avec і le які quartier, шукають avec le різноманітні trafic. способи виживання, і одним з таких способів може бути нелегальний спосіб, як, наприклад, наркотики. Donc ça c'est très différent par exemple de jeunes réfugiés qui arrivent de la І Syrie це ou зовсім qui arrivent відмінно від d'Afrique тих, наприклад, subsaharienne. людей, які приїжджають з так званих іммігрантів, які приїжджають з різних країн Сходу, Et наприклад. on a aujourd'hui des jeunes, Guylaine connaît bien, qui arrivent dans des conditions de réfugiés en Europe. І сьогодні і Гілен про це знає, є дуже багато молоді, яка приїжджає в Європу як іммігранти. C'est une autre jeunesse, c'est Це une autre зовсім histoire. інша молодь, і це вже зовсім інша історія. Donc il y a plusieurs façons de confronter à la difficulté Тобто sociale. є багато інших способів для того, щоб вирішувати саме ці проблеми, в залежності, де вони, ці люди перебувають. Pour tous, ce qui est important pour nous, c'est la question de l'école, Для них саме важливим і найголовнішим питанням є питання школи, la навчання, santé, здоров'я, la question de l'emploi, зайнятість, la formation, навчання, et puis aussi le statut de nationalité. а також статус національності. Alors, les jeunes issus des familles de l'immigration nés en France, І якщо ils ont la це ті nationalité діти, які française, народилися вже від іммігрантів у Франції, то немає проблем, вони вже мають ils французьку peuvent avoir національність. des difficultés sociales, être dans la délinquance, mais c'est pas du tout la Вони même можуть chose. мати різні проблеми в житті, як злочинність, наприклад, і так далі, але це будуть зовсім інші проблеми, C'est pas du tout pareil que les jeunes réfugiés qui які arrivent можна aujourd'hui avec les співставити з guerres. тими, які прибувають з країн Сходу. Et ils ont beaucoup de demandes. І Ils в них souhaitent дуже beaucoup багато rencontrer les викликів, і вони багато éducateurs. хочуть зробити. А як все ж таки вирішуються ці проблеми? Як допомагає ваш Comment проект? résoudre ces problèmes? Comment le projet peut aider? Alors, Guylaine peut donner un exemple avec ce qu'ils font en particulier. Гілен може навести приклад, Elles ne що sont вони pas seulement роблять. 7 éducateurs, Mais ils sont beaucoup plus que ça. Oui, parce que nous sommes une association C'est association. avec de nombreux adhérents. Яка має Et, велику кількість людей, et en fait, nous sommes inscrits dans un partenariat і вони вписані в партнерство avec des partenaires, avec un certain nombre de partenaires sur la question de la culture, mais c'est aussi sur la question як в питаннях культури, так і de la régularisation. Nous travaillons également avec des avocats. в питанні врегулювання проблем. Вони працюють з адвокатами, Et nous créons aussi des instances dans lesquelles les і gens вони apprennent le створюють français. інстанції, де ці люди можуть навчатися французької мови. Oui. Donc, comme l'a expliqué Joël, en fait, nous travaillons avec des adolescents qui ont des problématiques très différentes. Тобто вони працюють з тими верствами молоді, які мають проблеми різні. Entre ceux qui arrivent en France dans Між l'illégalité тими, які прибувають нелегально у Францію, et ceux qui sont nés en і France. ті, які вже народилися в Франції, там живуть і мають всі підстави юридичні. Donc il y a un axe sur lequel nous travaillons beaucoup, notamment sur la question de l'école. І саме однією з головних таких є робота над залученням їх до школи. Puisque de nombreux jeunes sortent de l'école sans diplôme. Тому що велика кількість людей закінчують школу без дипломів, не маючи дипломів, не маючи атестатів у нас. Mais nous avons aussi beaucoup de réussites. Але в них також є багато успіхів. Beaucoup de jeunes Pardon. sortent de l'illégalité, retrouvent du travail. Молоді відновлюють, знаходять вірніше роботу. Nous connaissons des jeunes qui ont participé aux rencontres internationales du réseau avec les jeunes Ukrainiens Ми ici. знаємо багато молоді, які брали участь в міжнародних проєктах разом з aujourd'hui, нашими українськими qui дітьми, sont arrivés en illégalité, qui aujourd'hui які travaillent були en спочатку France, нелегалами у Франції, тепер вони s'installent. нормально On влаштувалися connaît aussi beaucoup de і jeunes qui ont вирішили repris свої leurs проблеми. études. І багато Heureusement, on a. дітей вже почали Sinon, навчатися. ça servira à rien. Якщо Mais c'est pas vrai. якщо в нас немає здобутків, якщо цього немає, то для чого тоді працювати? C'est un effort collectif, mais c'est un effort collectif qui Але a це beaucoup de дуже résultats. колективні зусилля, які дають все-таки результат. Et on voit bien que les jeunes les plus dangereux, c'est ceux І ми бачимо, qui що malheureusement font trop de prison, ті юнаки, font ті trop de діти, які trafic. були дуже такими погано себе вели, вони зараз знайшли своє місце в Et житті. plus on arrive tôt à ce qui de fait ils reprennent l'école, l'emploi. Тобто вони Plus on a des знаходять chances que ce soit роботу, bien. продовжують Et, навчатися. Guylaine fait aussi un gros travail avec les familles. Гілен також проводить дуже велику роботу ще з сім'ями. La ville, en plus, dans laquelle je travaille, c'est une ville qui a de nombreux projets
pour la Місто, в question якому du vivre вона ensemble. працює, ще також в місті, де вона працює, є багато проєктів, які стосуються проживання. Et une politique d'accueil extrêmement intéressante par rapport à des publics très larges. Це політика, яка направлена на тих людей, які прибувають, і вона досить розгалужена. Donc nos efforts conjugués entre les associations, Наші les éducateurs, les pédagogues які поєднуються з асоціацією, з іншими педагогами, et les politiques de la ville, а також сама політика міста, en fait permettent un véritable accueil des дозволяють populations. зробити справжній такий прийом для тих людей, які приїжджають як мігранти. Nous avons des initiatives diverses, В них є різноманітні ініціативи, notamment tout ce qui Саме. permet aux gens все, що en fait de vivre ensemble. дозволяє людям жити разом. Par exemple, je me permets, mais Guylaine, elle est la marraine d'un jeune Afghan. Гілен є хресною мамою одного молодого афганця. Tu peux peut-être Oui, dire oui, quelques mots. oui. C'est un jeune Afghan, un mineur qui est Sufan. arrivé. Молодий Sufan. афганець, Il est arrivé seul en France який прибув сам один у Францію à l'âge de 13 ans. на 13 років. Voilà. Et il s'est trouvé dans des foyers, Et habitant dans des foyers, Він проживав в Дівер. гуртожитку з різними іншими sans мігрантами, famille. без сім'ї. Et donc, moi, je l'accueille régulièrement chez moi parce qu'il est très important pour les Він часто personnes qui приходить до arrivent Гілен, і de, тому що це дуже важливо для людей, які прибувають, які не знають мови. oui, de comprendre le pays dans lequel ils І vivent. зрозуміти ту країну, де вони живуть, зрозуміти саме. Voilà. Et il n'est pas venu pour le plaisir, il est venu parce qu'il Parce qu'il était en fuit la danger. guerre. І він не приїхав в Францію шукати якихось задоволень, просто він був там в небезпеці. Et Все. sa famille, pour le sauver, lui a dit de І partir en його Europe. сім'я для того, щоб його врятувати, сказала, їдь в Європу. Et il faut qu'il maintenant il grandisse І треба, sans sa famille. і треба Et зараз він heureusement l'appui de росте без сім'ї, de plein de gens qui але є accueillent багато et людей, de які cette fonction de приходять йому на parrainage допомогу et une і vraie preuve і стають так би d'humanité, de хресними батьками solidarité. і мамами для цих дітей. Je l'ai національності. rencontré, c'est un très beau jeune homme. Пані Жоель його І бачила, він on sent qu'il гарний aime vivre en юнак, France. який справді знайшов своє місце у Франції в житті. Il n'a pas choisi de devoir quitter l'Afghanistan quand il avait 13 ans. Просто це не його була вина покинути свою країну і приїхати до Франції. Я зрозуміла, ви зустрічалися з багатьма такими важкими, проблемними ситуаціями Beaucoup de problèmes dans в votre житті activité молодих людей. et dans la vie des jeunes. Мені цікаво, чи є підтримка з боку суспільства, громади, Est-ce можливо, qu'il з y a боку le політики? soutien de la part de pays et d'autres gens, des associations peut-être? Je vais en parler un petit peu. En France, on a quelque chose d'important, c'est les politiques publiques. У Франції є те, що називається соціальна політика. On a eu la chance à la fin de la Seconde Guerre mondiale В кінці Другої світової війни que la France et les politiques et l'ensemble des politiques, que ce soit d'ailleurs les gaullistes, les communistes, fassent un gros effort, ce qu'on appelle l'État-providence, c'est-à-dire créer une santé pour tous. Là, c'est la sécurité sociale, c'est aussi les écoles, mais c'est aussi ce qu'on appelle l'éducation populaire. Це також як називається народне Un виховання. peu comme le palais de la créativité. Трошки так, як це наш палац дітей та молоді. La possibilité d'accueillir les jeunes en dehors de l'école Можливості зустрічати, бачитися поза школою. pour faire un vrai travail d'éducation. Для того, щоб саме там проводити справжню виховну роботу. Après, avec le développement des usines de la France, on a accueilli beaucoup, on a été chercher beaucoup de gens issus de l'immigration. Після промислового такого вибуху було багато людей, які приїхали в Францію вже працювати. Les Algériens, les Marocains, les Алжирці, Tunisiens, марокканці, тунісці. pour construire la France. Для того, щоб будувати Et Францію. puis ils ont pu s'installer en France, Et ils ont fait des familles. стали вже якби французами, проживають там на C'est ce qu'on appelle les jeunes aujourd'hui héritiers de І l'immigration. тепер вони є якби вже послідовниками тієї міграції, яка зараз Parce que відбувається. la France a toujours accueilli des immigrés. Франція toujours. завжди в себе зустрічала, À в une себе époque, ça a été des приймала Polonais, des мігрантів. Ukrainiens. Це були Non, pas поляки, oui aussi. поляки, Polonais, Ukrainiens, українці, Portugais, Espagnols, португальці, Italiens. італійці. C'est un pays qui s'est toujours fait avec beaucoup Це країна, de яка population. досить велику роботу Voilà. проводила Donc, саме
з мігрантами. Il y a une tradition de l'accueil aussi en Є France. традиція прийому людей, Alors ce які pays прибувають. peut être très raciste Oui. Ця et il peut країна être très accueillant. може бути дуже російсько налаштована, але разом з тим це буде дуже країна доброзичлива. Ce pays peut être très dur, très difficile, la collaboration française c'est Це terrible. країна, яка може бути дуже складна в плані співробітництва, наприклад, з кимось. Mais c'est aussi un grand pays d'histoire pour la Але це liberté, також l'accueil. велика країна історії свободи. Donc nos politiques publiques, elles sont construites par tout ça. Наша соціальна політика саме і складається з цих напрямів. Donc c'est des politiques d'accueil, c'est des politiques C'est politique. d'émancipation sociale. Прийому, соціальна політика. Alors c'est sûr qu'aujourd'hui c'est pas facile. Звичайно, зараз це нелегко. Parce qu'il y a une crise économique, Тому parce що qu'il є y a економічна криза, un grand libéralisme є qui великий empêche d'avoir des лібералізм, financements який publics заважає всім цим процесам, et qui rend plus difficile aujourd'hui Який робить cette tradition de l'accueil. дуже важким ці традиції Mais зберегти je pense надалі для людей, які que прибувають. le réseau international, Ah, ça, Guylaine et moi, on fait partie des gens qui pensent que la France doit continuer à pouvoir accueillir. робить все можливе для Et того, l'Europe щоб полегшити їхню Parce que долю. І Європа також, On не est тільки face à des Франція. défis mondiaux Тому що très ми grands. стоїмо перед світовими Et on викликами, ne peut які pas дуже laisser великі. à la Не можна Turquie, à la залишати, Grèce, не можна à залишати l'Italie la Турцію, responsabilité Грецію, des Італію, réfugiés. просто так. Donc actuellement, il y a une grande mobilisation Тому є aussi зараз дуже de велика la société civile en France pour в accueillir les плані réfugiés, цивільного суспільства. avec des gens qui accueillent chez eux, Людьми, які avec des приймають в себе associations qui se людей, які mobilisent. роблять все можливе, які полегшують життя людям. Vous avez dû entendre parler de la jungle de Calais. Ви, напевно, чули про молодь з Кале. C'est un grand camp qui est dans une ville qui s'appelle Calais. Да, місто Кале, яке є великим, Des immigrés clandestins veulent aller en Angleterre які хотіли перейти через по тунелю в et ils ont vécu là Великобританію, pendant Англію. longtemps et la jungle a été détruite. І зараз цей табір повністю вже не існує. Mais par exemple, dans cette jungle, il y avait une école Але pour tous les enfants qui там vivaient dans була le camp, школа для всіх дітей, мігрантів, які прибули. qui était animée par des associations de І Français. саме асоціації займалися навчанням і іншою роботою, яка велася з цими дітьми емігрантів. От, а розкажіть більше, Гілен, про практику роботи, от саме виховної з проблемними Quelques mots підлітками. peut-être sur la pratique éducative Oui. avec les gens difficiles, avec les adolescents difficiles. Як буде змінити те, що закладено в голові від у Comment людини? changer c'est ce qu'il y a déjà суспільством? dans sa tête, comment changer peut-être la mentalité. Mais d'abord avoir confiance en eux. Tout d'abord, перш за все, треба вірити їм. Et puis penser qu'à chaque fois que vous І rencontrez une потім думати, personne коли ви зустрічаєте людину, кожен раз, коли її зустрічаєте, qui présente peut-être ses aspects négatifs et ses réactions навіть vives, зі своїми негативними якимись аспектами і реакціями, il y a d'abord quelqu'un qui cherche à rentrer en relation. треба знайти людину, яка війшла в контакт саме з цією людиною. Et quand on va rencontrer des jeunes dans la rue, І коли ми зустрічаємо таких дітей, людей, молодь на вулиці, pour nous ça signifie qu'on est dans une relation для нас це означає, що ми où on accepte dans le face-à-face і разом стикаємося з ними, et non au-dessus avec notre autorité. то ми разом з ними, а не якби на них надавлюємо своїм поведінкою своєю. Voilà. Donc en fait, il y a comment dire, il y a une relation de confiance mutuelle Тобто, перш за все, це повинна бути взаємодовіра між людьми. dans laquelle on est dans une position d'écoute Тобто ми, Et d'accueil. як правило, в позиції з тою, щоб вислухати і сприйняти, d'accueil et de confiance. і повірити. Voilà. Et donc, en fait, on accepte aussi de prendre le temps. І також, звичайно, це все потребує часу. Et peut-être que dans un premier temps, il ne se passe pas grand-chose si on la Спочатку, rencontre, звичайно, не все може бути так, як хотіли би, але et que petit à petit, помаленьку il y a une demande qui va émerger. вже якби випливає якийсь попит на це все. Voilà. Et nous, on construit avec ce jeune cette demande І ми саме так з цією молоддю будуємо цей pour petit à попит, petit, щоб помаленьку retrouver à quel moment il y a eu une rupture знайти той самий момент, коли відбувається злам. et reconstruire quelque chose І autour de cette rupture. реконструюється щось вже цієї людини, щось по-новому вона сприймає. Voilà. Donc on offre une relation individuelle Тобто ми пропонуємо індивідуальні відносини
Mais on offre aussi des lieux de rencontres collectives. Ми також надаємо якісь місця загальні користування для того, щоб там могли зустрічатися люди. On crée des situations de Створюємо travail, ситуації, робочі ситуації. des situations aussi de retour vers l'art, І також ситуації для повернення до мистецтва, наприклад. on crée aussi des occasions de départ, de rupture. Ми створюємо різні такі моменти, оказії для того, щоб вийти з цього моменту розриву. Mais ensuite, pour trouver des moments où on va penser ensemble І знайти ті моменти, коли ми потім, в майбутньому, будемо вже думати разом, спільно. leurs difficultés. І обдумувати їхні труднощі. Voilà. Ось так. Дякую. Ось дивіться, сьогодні, наскільки я розумію, ви зустрічалися з молоддю Рівненщини, активістами саме міського будинку Палацу дітей та молоді. І розкажіть, будь ласка, про ваші враження від цієї зустрічі. Що вас, можливо, зацікавило у даних молодих людях? Якими вони повстали для вас? Comment vous les percevez? Alors moi, je suis là pour la première fois. Я тут вперше. Mais j'ai rencontré déjà des jeunes Ukrainiens dans le cadre du réseau. Я зустрічав українців саме в цій мережі міжнародній, де вони співпрацюють. Et je les ai rencontrés ce matin. Je les ai rencontrés depuis notre arrivée pour la première fois. Я їх побачила в перший раз зараз після того, як бачила у Франції, зараз тут в Україні в палаці дітей. Et déjà, j'ai trouvé que le palais était très beau. Перш за все, я хочу сказати, що сам палац дуже гарний. La première chose que j'ai remarqué, c'est l'envie d'évoluer dans des lieux très jolis. Бажання розвивати середовище навколо, яке досить відкрите для всіх. Très approprié. І дуже таке своє. Et ensuite, j'ai été étonné par leur spontanéité. Я була також дуже здивована їхньою спонтанністю до дії. Leur capacité à entrer en relation avec les adultes. Їхньою можливістю тут же зав'язувати якісь відносини, знайомитися. J'ai même été assez surprise surprise de façon positive. Я була навіть позитивно, в деякому разі така вражена. De leur envie d'entrer en relation. І з їхнім бажанням входити в контакт, спілкуватися. C'est très intéressant. C'est дуже цікаво для мене. Moi, je pense qu'il y a quelque chose de commun entre les jeunes en France et les jeunes ukrainiens. Звичайно, як між молоддю України, так і між французькою. Je viens de faire des enquêtes auprès de 300 jeunes en France. Вона провела анкетування біля 300 молодих людей у Франції. Et il y a une valeur centrale qui sort, c'est la solidarité. І головною цінністю, солідарною цінністю це міжнародна солідарність. Je trouve que chez les jeunes ukrainiens, я вважаю, що молоді українці мають також цю проблему і теж дуже думають про це. Про солідарність і про потрібність, якби. Et que vous offrez plus de perspectives pour le faire qu'en France aujourd'hui. Il y a plus de possibilités d'exercer. Ми робимо більше в цьому плані, ніж у Франції. Більш перспектив у нас є. On donne encore en Ukraine plus d'importance au collectif. Тому що тут більше звертається увага на колективні дії. Et j'espère vraiment que vous n'allez pas perdre cette capacité de solidarité Я би хотіла, щоб ця солідарність, щоб ця колективність не втрачалася. Aller vers une situation trop libérale, trop individualiste. Щоб уникати цю ситуацію надто індивідуальною, надто ліберальною. On essaye, nous, aujourd'hui, de retrouver des espaces plus collectifs. Ми зараз намагаємося знайти більш колективні простори для дії. Et votre expérience que vous faites, ça nous aide beaucoup. І саме наш палац дає для цього дуже гарний приклад і досвід. Дякую вам за цікаву розмову. Merci de votre за гарні слова і дійсно цікаві історії. Програма, на жаль, підходить до завершення. Я хочу нагадати для глядачів, що сьогодні у нас в гостях були міжнародні партнери Рівненського міського палацу дітей та молоді Жиль Борде, французький психолог і соціолог, та Єлен Моро, керівник педагогічно-виховної служби. Допомагав з перекладом нам доцент іноземних мов Ігор Тимощук. З вами була також я, Катерина Анікіна. Дякую за увагу. До нових зустрічей.